Кирило Ахтимович – фотограф. Спеціалізується на зйомках світських заходів, портретній фотографії та сімейному фото. Девіз – фотографія має бути чесною. Нашим глядачам скажу, що ви не лише фотограф, ви фотохудожник, тому що у своїх фото, у ваших фото можна побачити мистецтво. А от як починається ранок фотохудожника? Доброго ранку. Ранок в мене зазвичай починається зі спорту. Це басейн. Тобто не з фотоапарату? Жодним чином. Зі спорту 3 рази на тиждень. Це обов'язково басейн, прогулянка і кава. Якщо будемо розбиратися коротенько, от чи кожен може стати фотохудожником? Або фотографом, мабуть, може стати кожен. Беручи до руки фотоапарат, ми вже як в той чи іншій мірі, ми вже фотографи, ми вже фотографуємо. А от фотохудожниками? Моя думка буде суб'єктивною, тим не менш, я вважаю, що майже кожен. Що для цього потрібно? Тонке, мабуть, відчуття, так? Любити те, що робиш. Якщо річ йде про портретного фотографа, то любити людей, захоплюватися ними. Захоплюватися тим, з ким працюєш, кого знімаєш. І працювати над собою, навчатися, вчитися, здобувати художню освіту. Для портретного особливого фотографа це дуже важливо. Тобто не все так просто, не взяв фотоапарат, фотографував і ти вже... Якщо просто взяти камеру в руки і навчитися нею працювати, правильно натискати кнопки, ти стаєш фотографом, людиною, в якої є фотоапарат. Якщо шагнути на шабель вище, то треба вчитися, але все можливо. Останнім часом ви віддаєте перевагу саме портретам. На вашій сторінці дуже багато монохромних, кольорових портретів. Чому? Адже раніше більше було фотографій з різних заходів. Раніше так. Я займався і займаюся комерційною фотографією, фотографую заходи, весілля, сімейну фотографію займаюся. Але ось бажання саме портретної фотографії було в мене таким першочерговим, коли я ще починав лише займатися фотографією у 2009 році. Прояв цього фотохудожника. Так, і коли я отримав змогу відкрити власну студію фотографічну, то я зрозумів, що я хочу повертатися і робити саме те, чого фактично я і починав. В чому різниця між кольоровими і монохромними фотопортретами? Чи взагалі є вона? Окрім того, що колір змінюється. Мистецтвознавці кажуть, що різниця є. Як на мене, кольорова фотографія, чорно-біла монохромна фотографія, на відміну від кольорової, вона має більший акцент саме на зображуваній людині, саме на формі, через відсутність кольору. Тобто, більше акцентів потрібно робити на людині. Плюс чорна монохромна фотографія, шанувальники фотографії, звичайні пересічні люди кажуть, що вона має якийсь більший магнетизм. І взагалі фотографії починалися з монохромного, так? Звичайно, перші фотографічні процеси були виключно монохромними. Що ви, як митець, намагаєтеся передати в своїх роботах, от, зокрема, в портретах? Адже одну людину можна сфотографувати по-різному. І з огляду на те, який ракурс, це буде зовсім інша людина. Більш того, якщо ви поставите одну людину і будуть фотографувати 10 фотографів, робити кожен по портрету, ви отримаєте 10 абсолютно різних портретів. Якщо казати про мене, то я завжди намагаюся знайти і показати те, що мене в людині захоплює, те, що мені подобається. Це може бути погляд, жест, якась внутрішня емоція, вираз обличчя, будь-що. І коли я людину фотографую, я намагаюся бути в першу чергу не фотографом, а очевидцем. Я за нею підглядаю. Я постійно навколо неї кружляю, розмовляю з нею, постійно змінюю музику, яка грає в студії, постійно переставляю світло, шукаю поглядом, шукаю мозком ось саме те, що в людині саме мене, як фотографа, притягує. Дивіться, я як людина, яка також полюбляє дивитися на світ через об'єктив, ну, щоправда, більше через об'єктив відеокамери, але все ж таки, іноді мені доводиться також фотографувати. І здається, що от гарне фото, гарний портрет можна зробити на звичайний телефон.
потрібно лише вдало підійти до цього, так? І щоправда, із 20-30 можна вибрати лише одне-два фото. Може, які б дали ви поради для того, щоб не робити всі 20-30 фото, а щоб вийшло все от максимум 5. На що звернути увагу? Ну, я тоді розповім, на що я звертаю особисто увагу, коли працюю з людиною. Перш за все, я дивлюсь, яка людина переді мною. І що я намагаюся її роздивитися і зрозуміти, що я хочу показати, як я хочу цю людину показати, так, що підкреслити. Це не завжди одразу видно, не завжди одразу розумієш, але до цього потрібно прагнути. Плюс потрібно розуміти, знову таки дивлячись на людину, який і розуміючи, який портрет ти хочеш зробити, і відповідно обирати, який ти хочеш поставити фон, яке ти хочеш поставити її освітлення. Кожна людина вимагає різне освітлення, хоча є і універсальні моделі освітлення, які можуть підходити більшості людей. Ну, це от основні моменти. Так, то давайте підведемо такий підсумок, так? Особливо звернути увагу на фон, на освітлення. На людину, в першу чергу. На людину. В першу чергу на людину. Що б хотіли підкреслити? Людина – це головне. І захоплення, любов до людини, яку ви знімаєте, це найголовніше. Якщо цього не буде, то не буде взагалі ніякого результату. Дякую, що до нас завітали. Дякую за корисні поради. Обов'язково будемо ними користуватися. І коли будемо фотографувати когось, і коли навіть будемо робити селфі. Дякую вам за запрошення. Я запрошую всіх до себе на зйомку. І дружина просила не передавати їй привіт в прямому ефірі, тому я цього не роблю. Не передаємо.